свої заявки на відшкодування. Ну а далі про Херсон. Там окупанти намагаються організувати так званий псевдореферендум, схожий той, який проводили під дулами автоматів у Криму. Про все це можемо зараз розпитати наживо. Сергій Хлань, депутат Херсонської облради, з нами на зв'язку. Пане Сергію, добрий день. Вітаю, доброго дня. Чи можна від вас подробиці почути, що це за затія, звідки вам відомо, хто поширює цю інформацію? Дивіться, це мені особисто. Сьогодні дзвонили представники так званої нової адміністрації Херсонської області. Так вони представились виключно такою російською мовою. Ми представителі нової адміністрації Херсонської області. Ми хочемо від вас узнати можливості співпраці, ну це вже, як я кажу, совмісної роботи. Я категорично відмовився від цього і одразу був виключений телефон. Я цей телефон, з якого мені телефонували, передав нашим співробітникам. На мою думку, це знов-таки намагання для того, щоб зібрати депутатів обласної ради, для того, щоб ми, зібравшись, промовили так званий референдум Херсонської області, нічого іншого, як створення Херсонської Народної Республіки, я так розумію, влада Путіна не може придумати. Вони йдуть так само далі по створенню псевдореспублік для того, щоб тоді, скажімо так, вимагати федералізацію України. Я закликав на своїй офіційній сторінці в Фейсбуці наших колег, депутатів Херсонської обласної ради, для того, щоб жодного голосу не дали, щоб жоден обласний депутат не співпрацював з окупаційною владою. Це дуже важливо. Я знаю, що декільком колегам моїм так само телефонували. Деякі колеги, які на сьогоднішній день працюють в Херсонській області, вони працюють в таких містах, як лікарні там і інші місця, які не можуть полишити свої робочі місця, то окупаційна влада до них безпосередньо звертається, вони їх шантажують. Але як би не шантажувала влада, нова окупаційна, так звана, ця російська влада не шантажувала наших людей, я все ж таки закликаю обласних депутатів жодним чином не долучатися з ними до співпраці, щоб не легалізувати їхні фейкові рішення. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, власне, що з вашими даними, за вашими даними відбувається в самому Херсоні. Ми бачимо, що, наприклад, в Мелітополі, який тимчасово зайняли російські терористи, починаються утиски, затримання, вже двоє людей зникло, мер міста, його викрали активістка, яка організовувала ці велелюдні протести проти Московщини. Що знаєте про Херсон зараз? По Херсону це почалося ще три дні назад до херсонських активістів, саме проукраїнських, почали приходити з обшуками, почали приходити і затримувати саме активістів. І це відбувається не тільки в місті Херсоні, це відбувається по всій Херсонській області. Я знаю, що такі візити були і в місті Каховка, і в Новій Каховці, і в Херсоні. Вони залякують проукраїнських активістів, вони викрадають людей. Це почалося ще три дні по тому. Сьогодні над будівлею СБУ в Херсонській області окупанти вивісили флаг Російської Федерації і флаг саме Херсонської області. І це знов-таки це натяк на те, що окупанти все ж таки хочуть легалізувати так звану Херсонську Народну Республіку, тому що вивішення херсонського флагу і флагу Російської Федерації, це знов-таки вони йдуть тим самим шляхом, як вони йшли в псевдореспубліках Донецької, Луганської, так званих республік. Чи відомо вам, що зараз з міською владою, з СБУ, з поліцією у місті? Ну, наскільки ми знаємо, СБУ було евакуйовано з Херсонської області ще до окупації Херсону. Міська влада, наскільки я знаю, вона на сьогоднішній день працює з життєдіяльністю, забезпеченню життєдіяльності місця. Херсонські міські депутати, що я можу відверто казати, що до депутатів від Європейської солідарності, то на сьогоднішній день депутати Європейської солідарності, вони працюють волонтерами. Ті, хто залишились в місті, вони на сьогоднішній день забезпечують тих людей, які не зможуть забезпечити себе харчами, роблять все для того, щоб люди не зверталися ні в якому разі
до так званих гуманітарних конвоїв, які йдуть сьогодні з Криму, і вони тим самим створюють картинку забезпечення українців харчами з Криму, то на сьогоднішній день наші партійці, наші депутати і міські, і обласні, вони залучені для того, щоб допомагати саме малозабезпеченим верстам населення харчами і всіми іншими побутовими речами. Дякую. Херсонці, тримайтеся. З нами на зв'язку був Сергій Хлань, депутат Херсонської облради. З ними говорили про те, що задіяли окупанти в Херсоні. До інших новин. У Василькові ліквідували пожежу резервуарів із паливно-мастильними матеріалами. Вона